Ми абсолютно притримуємося ідеї, що деокупація, питання деокупації ми не можемо обговорювати без питань кримсько-татарського корінного народу. Ми абсолютно розуміємо, що ми нічого не можемо обговорювати про кримських татар, без кримських татар. І ми абсолютно стоїмо на позиції того, що ми хочемо активно працювати по кримській тематиці і будемо все для цього робити. І ми хотіли би, щоб ми працювали з вами разом командою. Про що ми говоримо? Це напряму робота із Офісом Президента щодо подання відповідних законодавчих ініціатив. Це робота з комісією з питань правової реформи, яка, як ви знаєте, створена при президентові України у серпні. І, відповідно, там є робоча група з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Це теж механізм, який ми можемо використовувати, майданчики, ми можемо використовувати для наших спільних ідей та ініціатив. Ми також отримали повноваження щодо заходів на міжнародній арені, і це, до речі, теж ми хотіли би як пріоритет теж визначити, так, для того, щоб тримати питання Криму активно на міжнародній арені. Про цю зустріч знають в Офісі Президента. Ми одразу повідомили, що буде зустріч з Меджлісом, з делегатами Курултаю, з народними депутатами, представниками кримськотатарського народу в Верховній Раді України. І був запит з вашого боку Мустафа Ага і з боку Ріфата Ага щодо зустрічі з президентом. Ми вже цей запис на них відправили, і тому ми очікуємо від них відповіді, коли вони зможуть в графік президента внести зустріч. І це в тому числі буде певною такою підготовчою роботою до зустрічі з президентом. Фактично постійне представництво за ці 2 місяці, воно вибудовує з нуля дуже багато контактів. І постійне представництво стоїть на чіткій позиції, що для нас є ключовим питанням врегулювання статусу кримськотатарського народу і його права на самовизначення в межах України. Але дуже важливо, щоб ми це правильно зробили, в тому числі підготувати для цього суспільство. Ми активно працюємо, Антон Олександрович про це говорив, з Міністерством культури України, з яким ми хочемо розробити інформаційні кампанії, щоб розповідати, хто такі корінні народи, хто кримсько-татарський народ є, чому він має право на самовизначення в межах української держави, щоб ці зміни, які, я впевнена, що вони будуть прийняті, щоб вони просто лягли правильно на ґрунт, вже не підготовлену почву. За 2 місяці ми не встигли зареєструвати ці проекти закону, тому що дуже важливо з усіх боків опрацювати це питання, проговорити з усіма стейкхолдерами, але ми над цим питанням працюємо. Ми дуже вас просимо дати нам певний мандат довіри і дати нам певний час. Тема Крыма сейчас на уровень упала по сравнению с тем, что было в предыдущие годы. Я, конечно, не говорю о том, чтобы в мировой прессе говорили о Крыме так же, как в 2014 году, но тем не менее, тема восстановления территориальной целостности, она должна быть на первом плане. Мы утрачиваем какие-то свои позиции. За последнее время, то есть после президентских и парламентских выборов, у нас были 2 встречи более-менее важные. Это с президентом 8-9 августа. И за 2-3 дня до Нового года с премьер-министром Гончаруком. На этих встречах мы обговорили кое-какие вопросы, в том числе о уполномоченном крымско-татарского народа при президенте, и второй главный вопрос о внесении изменений в Конституцию, а также там и другие законодательные акты, в том числе о статусе коренного народа. На все президент дал, в общем-то, положительные ответы. Сказал, что будет рассмотрено, и, скорее всего, он поддержит это. По поводу кандидатов тоже мы были четко, было сказано, что вот мы предлагаем, другого вообще-то и варианта быть не может быть, потому что в Крыму единственным таким законным органом пока еще является Меджлис крымско-татарского народа. И председатель Меджлиса вполне логично и правильно был бы постоянным представителем, уполномоченным при президенте. Но, к сожалению, прошло столько времени, и какого-то движения в этом вопросе нет. В своем длинном интервью 14-часовом на вопрос о том, как решается этот вопрос по поводу уполномоченного, президент сказал, что я жду от них кандидатуры. Хотя вы же тоже присутствовали, мы при нем это говорим. Ну, понятное дело,
президент 40-миллионной страны, он может забыть, но это надо было бы ему напоминать, что, господин президент, мы обговаривали вот это надо было бы решить. Второй очень важный вопрос, за которым очень следят в Крыму и все время спрашивают у нас, это вопрос о статусе автономной республики. Потому что это, президент сказал примерно так, что я не думаю, что изменение статуса повлияет на деоккупацию Крыма, но это будет правильным шагом в направлении восстановления прав крымско-татарского народа. Я думаю, он тут не совсем правильно говорит, потому что это будет огромный стимул для коренного народа, который, в общем-то, единственно сейчас в той или иной форме сопротивляется оккупации, восстановлению его законных прав на автономию. Поэтому ускорение вот этого вопроса очень важно. Что касается информационной работы. При прежнем руководстве был, по крайней мере, заместитель министра по информационной политике Джипарова. Она в меру своих возможностей проталкивала эту проблему. Сейчас такого рычага у нас нет. И вообще, мы об этом и с Гончаруком тоже говорили, в Крыму очень отслеживает, как относится верховная власть к коренному народу Крыма. И вот сейчас та чистка, которая произошла по отношению к коренному народу в структурах власти, это для них очень влияет. Дело сейчас не в том, чтобы наших соотечественников куда-то там пристроить. Это очень важный политический вопрос. Если игнорируют специалистов коренного народа Крыма на материковой части Украины, значит, таково отношение руководства ко всей вообще проблеме деоккупации, к проблеме коренного народа. Мы об этом тоже, кстати, говорили с Гончаруком, он с нами согласился и предложил нам дать список кандидатур на все ведомства. Я говорю на все ведомства, потому что практически во многих ведомствах там должны быть представители коренного народа, потому что так или иначе везде возникают вопросы, связанные именно с населением оккупированных территорий. Тема Крыма практически не звучит, если звучит очень слабо. Просто сказать на Арбатской четверке это Крым, территория Украины, это практически ничего не сказать. Я понимаю, что Нормандская четверка это созданная для именно решения вопроса Донбасса. Путин, конечно, мог сказать, мы тут этот вопрос не обсуждаем. Но на этой четверке тоже не предусмотрены вопросы обмена заключенных или там газовые вопросы, то тем не менее это обсуждались. Я хотел бы вам передать президенту, что вот таких международных встречах, где будут затрагиваться вопросы национальной безопасности Украины, восстановления территориальной целостности Украины, обязательно был кто-то из представителей коренного народа оккупированной территории. Ну, как вот было, скажем, прекрасно на встрече в Анкаре. Те вещи, которые, там, скажем, президент в силу дипломатических соображений не может сказать, представитель коренного народа может сказать. Почему вы это сделали, почему вы проголосовали за возвращение российской делегации в ПАРЕ, все такое. Это как раз-таки уместно говорить именно представителям оккупированных территорий. Что касается политзаключенных, там, конечно, очень много задают вопросов. Почему во всех этих обменах, освобождениях не фигурируют представители коренного народа? Откровенно говоря, нам нечего сказать. Но мы говорим вот такое отношение России. Они не хотят освобождать крымских татар. Но в то же время я хотел бы вот что в этом плане сказать. Каковы условия обмена? Там у нас сидят довольно идейные люди. Просто так, за бандитов они бы не хотели быть освобожденными. Вот Ильми Умеров и Ахтем Чайгоз уже несколько раз сказали, если бы мы знали, что нас обменивают на бандитов, террористов, мы бы отказались от этого. Тут надо, опять-таки, в этих вопросах очень важно участие представителей коренного народа Крыма, которые бы доводили бы до
сведению руководства свою позицию по этому вопросу тоже. Офіс президента говорив про перший етап звільнення. Це тих заручників, які знаходяться на території окремих районів Донецької і Луганської області. І нас дійсно одразу попереджали, що зараз про звільнення кримських політв'язнів не йде мова, але Антон Олександрович може про це додати майже перед Новим роком, ще до звільнення, наскільки я пам'ятаю, що до 29 числа він зустрічався з Офісом президента, де ще раз підтвердили, що зараз іде робота над звільненням кримських політв'язнів, які знаходяться на території Криму або на території Російської Федерації. Зараз в тому числі організація родичів політв'язнів займається тим, що надають списки для уточнення, але дуже важливо, і ми з Ріфат Ага про це говорили, щоб до цього процесу був залучений Меджліс кримськотатарського народу. Ми це можемо робити спільно, комунікувати Офісу президента, тому що розуміємо, що переважна більшість людей, які знаходяться в місцях позбавлення волі, є кримськими татарами. Вот там есть среди заключенных, которых осудили на 5 лет, но им осталось несколько месяцев. Если менять смысл, тем более, что если им будет потом запрещен въезд на территорию Крыма. Тут нельзя вот моралью руководствоваться, да, чтобы потом там про одних мы говорим, что они режиссеры, бьемся, да, а про других, которые по 5-7 лет сидят, ну по 5-6 лет сидят, мы тут как бы вынужденно промалчиваем, потому что так нельзя поступать. Есть реальные сроки, например, у Руслана Зитулаева, да, и есть, например, может быть хороший парень, писатель, семинар, но он условно сидит и он может потерпеть. Поэтому тут нужно очень принципиально, категорично вставлять, потому что чтобы не было манипуляций со списками освобождаемых з Крима. Сьогодні законопроект містить такі види допомоги. Це щорічна разова допомога грошова родинам, це разова допомога в разі смерті особи в полоні, такі випадки є, на жаль. Це разова допомога після звільнення на адаптацію, відновлення. Це медична і психологічна допомога після звільнення і психологічна допомога родинам під час того, як їх близькі знаходяться в полоні. Це правовий захист як на підконтрольній Україні території, так і компенсація витрат на правовий захист на окупованих або на території іноземної країни, Російської Федерації. Це на момент ув'язнення? На момент ув'язнення. Довго, тобто тривало? Так. Це оформлення та видача, сприяння у видачі паспортів після звільнення. Як з'ясувалося, це величезна проблема. І ми це теж заклали як окремо питання і в постанові, воно зараз є Кабміну, і в законопроекті буде, ми сподіваємось. Це надання тимчасового житла особам, у яких єдине житло залишилось на окупованих територіях після звільнення. Це захист трудових прав, це відстрочка і звільнення від боргових платежів, там, банківських та інших на час позбавлення волі та, мені здається, півроку після звільнення. Це надання пільгових умов для освіти дітей полонених. І мені здається, все. Це такі базові речі. Звичайно, ми розуміємо, що текст прийде в парламент, і можуть бути певні питання до нього з боку парламентарів, тому насправді нам дуже важлива підтримка і парламентарів цього тексту, коли цей текст потрапить в парламент. Сьогодні ми комунікували вже з паном Лубінцем, вони так само чекають цей текст, тому, в принципі, все, що можна зі свого боку, ми робимо для найшвидшого прийняття цього документу. Це буде указ президента, який буде затверджувати концепцію засад державної політики щодо подолання наслідків збройного конфлікту. Це концепт, який фактично така дорожня карта, який регулює, що має бути зроблено державою в рамках цих 4 блоків, про які я сказала, і умовно червоні лінії, це фраза, яка мені дуже подобається останнім часом, але умовно те, що не може робити держава задля подолання наслідків збройного конфлікту, виходячи з міжнародно визнаних підходів до цих питань, 4 блоків. Безумовно, питання осіб, учасників збройного конфлікту, осіб, які постраждалі від збройного конфлікту, так само окремо прописано, що вони мають бути врегульовані, в якому саме контексті, що мають бути створені механізми для компенсації постраждалим від... Тобто зазначено, що це має бути зроблено. У меня постоянно получаем информацию,
что те или иные магазины, там какие-то фирмы, которые головная часть у них в материковой части Украины, но там они действуют. Давайте так сделаем, создадим группу с подключением службы безопасности, нашей информационной службы. Все вот эти материалы, какие там фирмы, те, по меньшей мере украинские, в том числе иностранные там есть, которые они есть, мы и по этому поводу сделаем заявление, а внутри страны мы предпримем по отношению вот этих фирм методы реагирования. А то там просто над нами смеются. Мы говорят, вот вы там блокируете, вы там западные говорят, ви нам говорите, що треба блокувати, а самі торгуєте. В нас реально з цим проблема. Закон, який прийнятий, м'яко кажучи, недосконалий, немає ані органу, який моніторить запровадження санкцій, ані моніторить реалізацію санкцій вже запроваджених, ані не відслідковує, до кого треба запроваджувати, до кого треба знімати. Бо санкції – це ж не покарання, а тиск з метою. Да? И ця мета теж невідома. Согласно постановлению 5 ноября 2017 года, мы знаем, что тем, кто просрочил более чем на месяц вклеивание фотографий в паспорт, у них забирают этот паспорт и взамен делают ID-картку. Я считаю, что тут тоже должно быть подано заявление в Кабинет министров, чтобы это изменение постановления, то есть внести туда примечание, что это не касается людей, проживающих на оккупированной территории Крыма. Почему? Потому что когда у человека забирают эту книжечку, ему дают ID-картку, а у нас еще есть, между прочим, не так-то выше мало людей, которые живут на территории Крыма без российского паспорта, они практически становятся, будем говорить так, мигрантами. Мало того, то имущество, которое числится за ними там, они уже становятся не хозяевами этого имущества, и это могут запросто забрать кримські власті. Окупаційна влада робить все важливе для того, щоб знищити ознаки нашої національної ідентичності. В першу чергу кримських татар, етнічних українців в Криму. Про який там широкий план, пропаганда, я вам розказувати не буду, ви всі добре про це все знаєте. Якщо там це так робиться окупаційною владою, починаючи від дитячих садків, шкільними програмами, телебаченнями і таке інше, то значить зрозуміло, що мають бути відповідні наші дії для того, щоб людям допомагати триматися, зберігати свою національну ідентичність. Я хотів би на це звернути. Це дуже широке коло питань. Сьогодні окупаційна влада робить все для того, щоб питання Криму зникло з міжнародної повістки дня, да? Порядку денного. Я тут теж розшифровувати не буду, ви все про це дуже добре знаєте. І відповідно наша міжнародна діяльність має бути не просто давайте подивимося в першу чергу ми, як меджліс кримськотатарського народу, на нашу міжнародну діяльність. Я не думаю, що ми її кардинально маємо переформувати, бо багато форм, які ми використовуємо, вони себе відоправдали, але можливо ми щось там теж не допрацьовуємо, можливо нам треба знаходити якісь такі формати, щоб достукатися до серць і розуму тих людей, які зараз вже зайняті зовсім іншими проблемами. Ірану, Саудовської, Сирії і таке інше. Я тут хотів би, щоб ми тут знаходили порозуміння, бо це потребує в якійсь мірі і фінансової підтримки, особливо щодо діяльності на міжнародних майданчиках разом. Да? То треба не соромитися, ставити питання перед Офісом Президента про те, щоб знаходили статті витрат для громадських організацій, для певних таких осіб впливу помітних, щоб їх використовувати на цих міжнародних майданчиках. Меджліс зараз бере на себе координацію, ми виходимо з такою ініціативою, ми ще рішення не прийняли, щоб об'єднати всі громадські організації України, щоб координувати, щоб не порушувалися закони України щодо окупованих територій. Ми тепер вимушені відслідковувати всіх цих людей і тому подібне. Позиція Меджлісу кримськотатарського народу повсюди вона буде єдиною, що де б не було, на яких би майданчиках мова не йшла, держава має виходити з єдиною формулою. Ця формула об'єднання питань деокупації окремих районів Донецької і Луганської областей деокупацію Криму, тобто в межах міжнародно визнаних кордонів. Якщо в рамках цієї формули йдуть окремі переговори, або там щодо культурних якихось питань, або я не знаю, політв'язнів, ми все це будемо приймати. Але як тільки сідають за стіл і говорять, ні, ми сьогодні
говоримо про Донецьк, а Крим ми не говоримо, це для нас буде означати про те, що держава просто займає, ну, з нашої точки зору, хибну позицію. До мене дуже часто звертаються люди з Криму, які приїжджають в Херсонську область, і їм треба допомога. Допомога нестандартна, тому що ви знаєте, що ці питання, вони, коли звертаються до представництва, значить вони не вирішуються в ДМС чи в Мін'юсті, маю на увазі територіальні підрозділи і так далі. Вони звертаються і телефонують на гарячу лінію, яка була створена ще в 2017 році, і там відповідають дійсно чинне законодавство, цитують, але на прохання зустрітися з керівництвом, керівництва там немає. Тому це часто, дуже часто, це система вже. Тому я прошу звернути на це увагу і одного з заступників залишити в Херсоні чи по черзі, щоб там хтось з керівництва був для зустрічі з людьми, тому що більшість приїжджає саме в Херсонську область. Сегодня самый борющийся народ за территорию внутри Крыма – это крымско-татарский народ. Мы как-то все привыкли, что народ не сдастся, не сломится, он в большинстве, он сопротивляется, преследуется. Но мы забываем, что сколько они могут терпеть, когда со стороны Украины ничего не получают. 6-й год мы не можем решить вопрос о предоставлении на законодательном уровне национально-территориальной автономии. Вот основной символ, который сейчас сопротивляется, это перед вами, это меж крымско-татарского народа. Это символ крымско-татарского народа, это его представительский орган. Да, у вас есть Искендер Бариев, да, вот с большим уважением к нему относимся, но он ни одного письма не получал. То есть предыдущую власть мы критиковали, в том числе и здесь присутствующие, за то, что они некоторые вещи имитировали. И вы это знаете, и Томил это хорошо знает, и мы это знали. Но мы критиковали его при действующей власти. То есть сейчас критиковать и валить все на Порошенко, да, это может быть замечательно на первое время, но уже заканчивать с этим надо. Надо дальше уже брать сами за узела и самим эту лошадь дальше двигать. О чем сейчас говорит Резага? О том, что месседжи, которые должны идти, а вы должны быть главным decision-мейкером всего этого дела, и вы должны фактически нас активизировать. А получается так, что тема Крыма все, она выхолощена сейчас. И то, что Резага говорит, это потеря лица, не просто представительство президента. Вы де-факто не присутствуете в Крыму. Да, вы есть де-юре, но вы от мертвого осла уши на сегодняшний день, если честно так сказать. Вы просто правду себе начнете говорить. Меджлис вас может активизировать. Крымско-татарский народ вам даст силы определенные, в том числе международные юридические силы, которые у нас есть. Так пользуйтесь этим. Вы уволили всех замов. Вы знаете, я учил историю в Советском Союзе, в советское время. У нас мы все в советское время жили, я так надеюсь. Там история КПСС. Помните, ходили мы, не ходили, нам оценки ставили. Но одну штуку, они, революционеры, уволили всех замов, всех министров, все сказали, мы старый мир разрушим, чтобы новый там построить. Вы сделали то же самое. Вы уволили всех замов. В Минсоце нет замов. В постпредстве президента, за который мы все боролись, потому что это тоже одним из символов Украины в Крыму считается, постпредство. Вы уволили всех замов. И получается так по всей стране. Минкульт уволили всех. Понятно, что были несколько таких организаций, к которым мы критически относились, и даже называл, я не буду сейчас вспоминать это слово, но они были определенными символами, об этом Рифат Ага сказал. Да, были у нас претензии к некоторым людям, к их деятельности, потому что нам хотелось, чтобы они более активно работали. Это действительно так, я критиковал при действительности, когда они работали. Сейчас нет ни одного крымско-татарина. Вообще. И это отдельная тема, это не просто тема Ризы Шевкиева, или Рифата Чубарова, или Мустафы Джемилева. Это тема всего крымско-татарского народа, потому что они символами, маркерами являются. То есть мы вместо того, чтобы дополнять друг друга, получились в противоположных лагерях. То есть тук-тук, кто вы такие, да, мы крымские татары, кто-кто, крымские татары, кто-кто, АТР. Теперь вернемся к информационному нашему вещанию. Очень большое спасибо, что вы приехали. Томила приехала, Рифат Ага бросил все, приехал. В итоге что мы имеем? Нам дали деньги в субботу, когда мы валюту купить не могли. У меня есть телефон казначейства. Я вам просто хочу сказать, это бизнес-кейс, никуда этого не вынешь, это уже история. Мы говорим, надо нам сегодня, потому что то, валюту мы не сможем купить в субботу. Замечательная фраза. На вашей платежке нет символа приоритет. Как нет? Какой, как? Вы же постоянный представитель президента там, вы что? Извините, пожалуйста, приоритета нет. У нас мы пропускаем только приоритетные платежки. Все. То есть я могу услышать это с двух позиций. Да, можно сказать, да, там что-то АТР, ничего страшного, без АТР проживем. Может быть и проживем. Тогда вы найдите месседж тогда другой, как объяснить это крымским татарам, почему мы так живем. Без символа, а АТР символ борьбы.
приоритетность, об этом сейчас все промолчали, я, может быть, чуть-чуть эмоционально вам хочу сказать, верните ее обратно. У вас эта возможность есть. Тамила была на нашей стороне, если теперь уже так рассуждать. Она была одним из активистов всего этого дела. Теперь Аскер, по которому сказал Сулейман Ахмедчатара. Аскер, мы терпеливо ждали, я уже боюсь быть оракулом в этой стране, но так приходится быть. Я говорил, сейчас построят КПВВ, который мы, в принципе, с молчаливого согласия Меджлиса и Конгресса, и всех наших активистов, которые есть, мы молчаливо соглашались с этим. В итоге там нет места Аскеру. Они не то, что даже батальон не дали, там, или там территориальный батальон, а нет места даже. Сначала сказали, там нет места там, где будет пограничная служба, потому что вы не относитесь к державным службам. Сейчас нет места даже там, где сервисная зона тоже, потому что его не запланировали. Это разве вам не маркер? Это вам разве не символ? Теперь все молодые люди, которые были на блокаде, которые выполняли свой волонтерский долг, к которым, в принципе, Ташева тоже относилась в свое время и проводила консультации с политзаключенными, а их адвокатами в этих вагончиках, тоже не нужен. Его выхолостили. Так если это державная политика президента, так вы всем и скажите сейчас. Вот сейчас прям всем скажите. Если нет, тогда срочно это измените. Мы вам ни в коем случае не враги, не оппоненты в каких-то там ваших вопросах. Наоборот, мы ваша поддержка народа. А если ви представительство какой страны і какого государства, ви повинні самі определитися. А щодо вернуть пріоритетність кримської теми, я розумію, про що ви говорите, і ми над цим працюємо. Це важлива річ. Про Аскер ми це питання з'ясуємо, тому що ще коли добудовували КПВВ, да, то власне в нас питання було зняти, що завжди по двоє людей з Аскера там було. І прикордонники казали, що вони з ними нормально співпрацюють. Ну, власне, зараз ми це питання з'ясуємо. Щодо того, що там є теза про те, що кримських татар мало у владі, ми цю тезу чуємо. Ми готові бачити всіх. От в нас в представництві, в нас не дуже там велике фінансування, не дуже великі заробітні плати, але ми готові бачити всіх. Насправді, якщо у вас є пропозиції, ми радо. Тому абсолютно. Щодо того, що показав пан Шевкіїв, я дуже добре це розумію, і я впевнений, що колеги теж, і ми дуже добре розуміємо, що кримськотатарський корінний народ – це головна група, яка є проукраїнською в Криму. Я дуже хотів би, щоб у нас в подальшому були такі зустрічі. Наступного разу, просто щоб ви знали, представництво просило до себе, але ми сказали, хай буде перший раз Меджліс, але другий раз ми підемо до вас, прошу, якщо запросите.